баталії у вашому смартфоні. Парі матч. Грають вони. Виграєте ви. Олександр Євдокімов із Запоріжжя. Він в червоному трико буде боротися проти Артема Шевченка з Черкас. Ми завжди бачили, що Євдокімов не є повноцінним тяжем, йому завжди бракувало ваги, і він свідомо пішов у вагу до 97, тому що, дивлячись на цього стрункого, талановитого хлопця із Запоріжжя, ми розуміємо, що він має задатки, але він не є повноцінним тяжиком, і він завжди, виходячи проти хлопців, які важчі за нього кілограмів на 15-10, він завжди почувався дещо безпорадним інколи, і при всьому бажанні, при всій нашій підтримці не міг зробити того, на що всі ми розраховували. В даному разі в нього є шанс. Але слід сказати, що його суперник з Черкас Артем Шевченко також має стрижень, має характер, має досвід і буде зараз боротися він також до кінця. Хто ж переможе в цій сутиці, без сумніву цікавий фінал. І хороші суперники, рівна боротьба. Не відступати потрібно Олександру Євдокімову. Бачимо, як і зараз молодець на межі розвернув і не закінчив дію Євдокімов. Шевченко втратив рівновагу. Бал зараз здобуває Євдокімов і ставлять в партер Шевченка. Чи зможе в партері щось зробити борець із Запоріжжя? Ми зараз переконаємося, побачимо. Знаходить зараз зворотній захват, намагається піднятись, встає. Так, буде кидок? Ні. Проводить кидок, але хороша була позиція, но зробити повноцінний кидок на 4 бали Євдокімову не вдалося. Добре, що не накрився, хоча був Шевченко близький до того, щоб навіть провести накривання. Все-таки як важливо не тільки підняти, не тільки розпочати дію, а ще й непросте завдання якісно закінчити прийом. Легко, наче встав Євдокімов, все зробив бездоганно, але от десь розпустив захват і ледь не опинився в небезпечному положенні. Тим не менше, він попереду. Рахунок 3-0 на користь борця із Запоріжжя. Шевченко програє, йому потрібно самому шукати захват. Прекрасно відчуває килим Євдокімов і завжди встигає вже в небезпечній ситуації розвернутися вчасно і не вийти за край. Це дуже дуже важливий талант. Ну от Шевченку поки не вдається щось зробити своє. Не робить дій, намагається десь перештовхати він Євдокімова. От заходить фрест, в якому і Євдокімов себе почуває дуже добре. Тому тут в обопільний хрест заходять борці. Це класика, будемо казати, греко-римської боротьби. І хочеться бачити таку боротьбу, коли хлопці шукають в захваті прийом і наважується його провести. От піти на загострення, піти на ризик і провести кідок, а не розірвати захват. Цього ми чекаємо від хлопців, тому що це на чемпіонаті світу, ми всі це розуміємо, буде не легше. Тому чекаємо прийомів. Коли от дійсно кожен хоче перемогти, кожен боїться помилитися. І все-таки ми чекаємо на більш відкриту, більш ризиковану і загострюючу боротьбу. Принаймні, видовище вимагають глядачі. Боротьба – це є прекрасним видовищем, це яке потрібно показувати, що ми і намагаємось робити, але дуже важливо, щоб борці робили прийоми, борці розкривали цю красу, тому що, як правило, цю красу
в цій красі знаються спеціалісти і тренери. А для широкого загалу потрібні дійсно прийоми, потрібні дії. І за різних причин десь борцям бракує цих прийомів і бракує цих дій. Не вдається, бачимо, Андрію Шевченко Артему Шевченко перештовхати Євдокімова. Тут дійсно десь, от я ж кажу, знайшов Євдокімов ту вагу, яка є для нього більш... більш прийнятною і відповідною. Вже легше йому тут боротися з суперниками, він краще себе почуває, немає такої явної переваги в зрості і у вазі. Ну далі, до кінця, чому відпустив? Переслідувати його, незадоволений Брильов такою безвідповідальною поведінкою Євдокімова, просмикнув, провалив, відразу кинувся вперед. Ти маєш переслідувати, а не вертатися до центру. І зараз бал Григорій Васьківський віддає Шевченку, і в черкащанина з'являється шанс зрівняти рахунок в партері. Чи зможе Шевченко скористатися такою нагодою, ми зараз з вами побачимо. І розпочинає Шевченко боротьбу в партері. Це шанс знайти хороший захват і провести накат. Треба пошукати. Встає. Можна. Подивіться, як перехоплює зараз ініціативу. Атаку ми дочекаємося. Ні. Євдокімова. Зараз якось пішов на невиправданий. Зараз якусь дію зробив. І віддав два бали. Просто подарував два бали Шевченко Євдокімову. Той знайшов захват. Спробує зараз провести накат у відповідь. Стійка. Шкода, що не було цієї дії у відповідь. Накату виконання Шевченка не пройшов, а от Євдокімов міг би щось в партері нам і атаку яскраво подарувати, потішити. Потішити очікування гурманів боротьби, зробити, подарувати їм якийсь красивий кидочок заднім чи зворотнім. Тим більше, що Євдокімов це може робити. І от стояти десь... Звісно, треба бути раціональним, обережним і діяти виважено, але більше треба робити дій. Не поспішає. От зараз Євдокімов вдається до відвертого захисту, блокує дії Шевченка. Шевченко програє, йде вперед. Він розуміє, що треба нічого втрачати. Рахунок 5-1. Іде вперед Шевченко, закликає арбітр. Діяти, більш активно діяти Євдокимов. Він відверто зараз блокує дії суперника. І це відразу є помітним. Не можна так відверто збавляти оберти. Не можна так зупинятися цього. От це прикро. Євдокимов перемагає. Ми це бачимо. Але от не такої боротьби ждеш від чемпіона. Не такої боротьби ждеш від лідера. Тим більше Олександр вміє це робити. От він відверто зараз, він перемагає. Ми вітаємо його, звісно, з перемогою. Але хочу задати йому зараз це питання. Чому він не боровся до кінця? Саме це питання йому хочу задати і зараз обов'язково задам. Саня,